80 бойових зіткнень по всій лінії фронту. За даними Генштабу, росіяни штурмують одразу на кількох напрямках. Складно на Новопавлівському. За минулу добу там 20 атак на позиції Сил оборони. Тиснуть росіяни і в районі Лимана. Одним зі стратегічних завдань ворога залишається захоплення Часового Яру, містечка неподалік Бахмута. На цьому відтинку фронту зафіксували 16 ворожих штурмів. Атакують росіяни і на Херсонщині, намагаються вибити Збройні Сили України з плацдарму на лівому березі. Там Генштаб також зафіксував 16 боєзіткнень. Активізувався ворог і на Авдіївському напрямку. Там росіяни намагалися прорвати українську оборону 22 рази. І, власне, більше про оперативну ситуацію на цьому відтинку фронту ми дізнаємося у Сергія Волкова, військовослужбовця 110-ї окремої механізованої бригади. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Отже, Генштаб сьогодні в ранковому зведенні, він описав Авдіївський напрямок як найгарячіший. Там 22 атаки. Але ще вчора вранці повідомлялося лише про 2 атаки. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз і взагалі наскільки вона є динамічною? Ну, вона давно динамічна. І з моменту нашого відходу від рубежів в самій Авдіївці ворог не став там, скажімо, закріплюватись і заспокоюватись. Їхня основна задача – це просунутись далі в бік, як вони називають, Покровський напрямок, для того, щоб, скажімо, і перерізати, виконати свої задачі їхнім головним маніякам і захопити, скажімо, Донецьку область. Але якщо у них там на початках ще там вдавалося трохи, скажімо, на марші рухатись, то зараз вони вперлись в потужні лінії, десь вони намагаються там по флангам підрізати, скажімо, пів села якесь взяти, потім ми їх вибиваємо і вони відкатуються назад. Стосовно штурму невдалого на минулому тижні, то такого не було давно. Тобто вони таку тактику не використовують вже там, не знаю, з моменту повномасштабних штурмів з жовтня місяця по самій Авдіївці, але це от вони вирішили спробувати, як кажуть, там на капачка залетіти. Але все були помічені заздалегідь і були розбиті, і повернулись вони до себе. Не вдається їм розгорнути потужний наступ, тому що сили оборони стоять міцно на рубежах. От, власне, щодо того масованого танкового штурму, про який ви кажете, хотів спитати, я так розумію, що вони багато техніки там втратили. Чи впливають якось такі втрати на їхні подальші рішення йти в подібні штурми? Ну, так, вони ж, це їхній креатив, так би мовити. Тобто вони пробують, зазвичай це піхотні групи, маленькі групи, їх висаджують заздалегідь там за 5 кілометрів до лінії, і вони піші рухаються. Тут вони вирішили, скажімо так, усипіть бдітельність і піти от таким маршем. Але щодо впливу, звісно, воно впливає. Будь-які втрати техніки впливають, будь-які втрати особового складу, звісно, впливають і на морально-психологічну складову їхньої недоармії, і не до людей, скажімо так. Але вони знов знаходять якісь резерви, знов підтягуються і рухаються вперед. Тому з інших якихось напрямків знімають, інші заводять бригади і батальйони. Але, звісно, це ж не плюс, це мінус, а мінус завжди впливає. Тобто, чи правильно я розумію, що зараз основна тактика їхня – це все-таки штурми малими групами, так? А не механізованими якимись? Обробка, артобробка і, скажімо, із застосування масивної артобстріла, потім вже піхота десь там розширює сіру зону, десь закріпляється і намагається там витримати потім наші контратаки. А як ситуація з ударами кабами?
Чи посилюються вони, чи навпаки річають? Взагалі, чи є якісь фортифікації, які можуть витримати такі удари? Ну, саме, скажімо, кап він не є точним, і, ну, і як правило, вони падають там на позиції, рідко залітають, але поруч. І це, звісно, серйозна, дуже, дуже потужна зброя. І якщо, наприклад, там дуже глибоко закопаний якась мобільна, навіть там металева або бетонна конструкція під землею, все рівно вона буде деформована і порушена. Звісно, вона може захистити, але, ну, скажімо, другого прильоту вона може і не витримати. Теж каби, ну, ці авіабомби, вони ж різної, ну, скажімо, ваги, різна кількість вибухової речовини, ну, тобто, в залежності ще який кап. Якщо там 250, це там менше, якщо 500, і там такі вирви, що не залишається взагалі нічого. Угу. Просто раніше повідомлялося, що вони просто щодня раніше масово закидали цими авіабомбами наші позиції. Зараз чи змінилася якось ситуація? Адже наші безпілотники, наприклад, атакували кілька їхніх аеродромів, можливо, це якось вплинуло? Ну, зараз трохи менше, в залежності, вони там вибирають собі якийсь там напрям, чи там, ну, тобто їхнє планування вищого командування в залежності від напрямів туди і застосовує велику кількість цих кабів. На нашому напрямку їх стало трохи менше. А що з безпілотниками? На чиєму боці зараз перевага в кількості, в якості їх використання? Ну, хороше питання. Ну, тобто ми нарощуємось, і вони нарощують. Я бачив статистику, я просто не можу аналізувати там про всі підрозділи, багато організмів і так далі, але по тій статистиці, що я бачив за березень місяць, то українських вильотів і влучань набагато більше. Вони, в принципі, ну, у них це не значить, що все там треба заспокоїтись, все хорошо, типу, ми краще. Ну, тобто цього не можна зробити ніколи, допоки ми не переможемо. Але щодо застосування, дуже багато вузьких місць є, і саме технічна складова, кількість вильотів, реби, канали забиті. Ну, тобто іноді ми самі собі заважаємо, іноді заважають якісь там суміжні організми. Ну, тобто це не, ну, не стрілковий бій, тут багато технічних моментів, які ми також опробовуємо. Кожен день щось змінюється, немає в дронах там якоїсь константи, постійно оновлюється система і управління боєм, і різні засоби, частоти, антени і так далі. Ну, тобто ретранслятори, постійно щось змінюється, і ворог не спить, також розвивається. Ну, у нас за рахунок нашої такої нашого казачества, скажімо, і анархії, у нас дуже набагато швидше просто оновлюється вся ця історія і застосовується по всій лінії. Потім ворог десь знаходить, копіює і намагається застосувати у себе. Але мені здається, що у нас більше мотивації за рахунок того, що, ну, скажімо, там не завжди наша артилерія може влучати, і там і наша артилерія має таку кількість снарядів, як мають вони. Тому наша задача, де є можливість, заміняти, допомагати артилерії, захистити нашу піхоту. Дуже дякую, що знайшли трохи часу з нами поговорити. Я нагадую глядачам, це був Сергій Волков, військовослужбовець 110-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Що є под нас. Дякую.